мене, коротше, є тема, яка має потенціал зайняти весь випуск. Ось, а я не хочу, щоб тема займала весь випуск. Ой, а в тебе і контенту багато. Не засуджуй мене за вмістожерство. Я не засуджую, я не засуджую, я думаю. Я не хочу випуск на 2 години просто. Давай органічно. Тема – це головне, а контент – то вже таке, додаткове. Люди і так знають, що споживати. Зараз я собаку випущу. Ляцька ти сука! Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 135-й випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. З вами я, Олекса Мельник, та Ігор Солодрай. Привіт, Ігоре! Привіт, Олексо! Привіт слухачам! Сьогодні у нас буде дуже насичений випуск, тому що навіть я подивився декілька нових одиниць вмісту і Олекса, як завжди. А крім того, у нас навіть є декілька коротясиків і тема! Зізнайся, ти просто виспався і нормально від пуза поїв. Це правда, та я от щойно буквально добре поїв. І тому тобі так позитивно. Це класно, народ, зверніть увагу. Заїдати стрес не треба, але ситим бути бажано. Так. Дивися, я, мабуть, буду помирати. Чого? Почуваюся якось, ну, мені зазвичай добре, а тут якось аж надто добре. Розпирає мене добризною. І здорово мені, і там, де були якісь хронічні болячки, то почало відпускати, якось стало легше. Ти теж добре поїв? Ні, от насправді вчора, в моєму випадку, якраз треба трошки не доїдати. То тобі ти такий легкий від природи, а я трошки мушу себе силувати. І коли в мене з'являється сила волі, щоб стриматися, то я на наступний день почуваюся дуже класно таким злим і натхненним до перемог. Клас. Ось, кажу, що буду помирати, бо дуже мені добре, і кажу, що людині ліпше перед смертю. Хм. Ось. Не чув такого. Ну, я і так смерті боюся кожен день, а зараз по-особливому. Угу. Ну, таке, закинув, думай, живи з цим. До речі, що складаються наші випуски? У нас є коротясики, у нас є тема випуску і радимо спожити якийсь контент. Радимо спожити у нас буде урізатися залежно від того, як росте основна тема. Мушу вибачитися за те, що сказав, що немає української спільноти Nintendo Ukraine. Я таку знайшов. Я помилявся, і мені вказали на мою таку помилку, і я вже підписався. Ця спільнота є у Facebook. Вона має англійську назву, але в описах українська мова, адміністрування українською. Коли ти долучаєшся до спільноти, то тобі дають анкету українською мовою. І повірте, це визначає поведінку людей у цій спільноті, бо більшість постів і коментарів я бачу в ній українською мовою. І не думаю, що люди російськомовні відмовляються від цієї спільноти, бо вона найбільша навіть з усіх Nintendo спільнот. Найбільша серед яких? Серед наших? Українських. Ну, умовно українських. Почекай. Ну, вона єдина українська-українська. А де ти тоді раніше шлявся? Як то... А я був у кількох чатах Nintendo Switch, і я ніколи не шукав спільноту Nintendo Україна, тому що я просто звертався до людей, які вже користуються Nintendo Switch, і питав, де ви ошиваєтеся. І вони мене відправляли то в один чат, то в інший. Угу. І там я тусувався. А тут нарешті я вже пішов шукати. І знайшов, і воно дійсно є, і так, як мені треба, і все там класно. І ймовірно, коли я трошечки призвичаюся, бо я ж боюся незнайомих людей, я встидаюся. Коли я призвичаюся, я почну там писати, і будуть огляди від мене ігор на Nintendo Switch. Круто. Вітаю. Два маленьких питання. Велика спільнота? І друге питання. Чи порадили тобі там ігри для дитини? Ні-ні, я за це не питав. Nintendo Ukraine. Там 1000 учасників. Це більше, ніж в будь-якій іншій спільноті Nintendo Ukraine. Але це дуже мало, тому що от PlayStation Україна спільнота зібрала майже 10 тисяч. А крім нашої PlayStation Україна, є ще й багато менших спільнот, і там теж багато гравців. Є Xbox, там теж 3 тисячі приблизно неадекватів. Ну це, напевно, пов'язано в першу чергу з популярністю самої платформи в Україні. Правильно? Ну так, так. Окей. Ну і плюс, бачиш, PlayStation єдина офіційно присутня консоль в Україні. Угу. І це теж позначається. Хоча, можливо, це є наслідком того, що вона у нас популярна. Не знаю.
як я в минулому випуску розказував, ми тут з дружиною любимо гуляти по парках ванкуверських. І минулі вихідні не були винятком, ми знову поїхали в черговий парк біля річки. Прикольний момент, який відбувся, і який мені насправді найбільше сподобався за весь цей похід. Ми дійшли до краю міста. Тобто ти йдеш по цьому парку, там все дуже гарно, є огорожа, є там всілякі позначки, туди ходи, туди не ходи. Є, типу, контейнери, ну, за собаками треба прибирати, і є контейнери, в які треба викидати їхні какульки. Ось, отака всяка. І дійшовши до кінця стежки, яка вела через цей парк, там стежка йде вздовж річки, ми побачили табличку, де написано: тут закінчується країна ельфів, грубо кажучи. І дорога, яка йде далі, а там видно, що стежка йде далі вгору. Я так розумію, це вже тут неподалік є декілька вершин. І по ідеї, якщо цими стежками йти далі вглиб, то можна вийти на вже такі шляхи похідні, так? Туристичні, чи як це правильно сказати. Мені дуже сподобалось, що коли ми вирішили трошки зайти за цю табличку, подивитися, що там, і там дійсно такий контраст, я наче телепортувався в Карпати. От просто зразу видно, що дорога не прибрана, ну сміття не було, це так, але було видно в кущах, що люди ходили по своїх справах, наприклад. Ой, та це не цей, це не Карпати, це центр Коломиї. Ні, ну це Карпати в тому сенсі, що це була стежка в лісі біля річки, знаєш, і річка теж така гірська, стрімка, яка тече по камінцях. Мені найбільше сподобався оцей контраст, таке враження, що і повітря стало холодніше. Це було дуже прикольне відчуття, і ми розказували так тут про походи, я не пам'ятаю, Олексо. Ну так, розказували, у нас вже був випуск, де ти радив парк. Але, ти знаєш, у мене склалося враження, що ти взагалі не дуже гуляв, навіть в Україні, в Києві. Ну чого, ні, ну не знаю. І зараз ти відкриваєш для себе цілий пласт. Ні, я в Києві, як сказати, в Києві я гуляв по місту. Угу. Так, за містом є теж в Києві багато різних, ну не парків, а гарної природи, так? Її достатньо, але тобі для цього треба десь спеціально вибиратися. По місту я нагуляв нормально. Бували дні, коли я міг находити там, і не знаю, 20 кілометрів, напевно, чи більше. Скільки там нормально за день проходиться, я навіть не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що зранку виходиш і весь день ходиш по місту. Таке у мене було не раз. Але що я хотів сказати, оці от прогулянки, і оця, цей коротясик, і оце відчуття контрасту між міським доглянутим парком і майже дикою природою, воно мене наштовхнуло нагадати людям про те, що є такий вид відпочинку, як похід у гори. Ну, або не обов'язково в гори, там просто похід в якісь місця, де людей менше. На якусь природу, в якісь ліси і так далі. Це такий вид відпочинку, який зараз, насправді, чи не найкраще, що можна робити. Я маю на увазі карантинні заходи і те, що обмежені. Ну, для новачків в гори зараз ще так холодно і мокро, але десь за місяць уже можна спокійно, ну, буде вночі прохолодно, але нормально можна провести час у Карпатах, тим паче, що у нас є доволі легесенькі маршрути на Чорногірському хребті. Зверніть увагу, це класна форма дозвілля, тим паче туди можна з собою притягнути Nintendo Switch, мобілку, книжку і класно провести час у наметі і реально зосередитися на 1-2 години без зайвих подразників. Так, так. І ще один маленький момент я згадав. Якось спілкувався з канадцем, і він, типу, сказав: от, чи любиш ти хайкінг? Вони це називають хайкінг. А я такий: ну, я люблю, але у мене, типу, нема спорядження, і я, типу, тут нічого не знаю. Ну, от таке. І якось в розмові виявилося, що коли вони тут кажуть хайкінг, то це не те, що ми собі уявляємо, коли ми говоримо про походи в Карпати. Що я уявляю, коли я чую про похід? Ти береш величезний рюкзак, набираєш туди жрачки, береш з собою намет, береш з собою всіляке приладдя, щоб тобі було нормально. І ви йдете там хоча б на кілька днів, або буває там на тиждень, так? А тут, коли люди кажуть хайкінг, то, наприклад, рахується хайкінгом, коли ти там виїхав на відстані години від міста в якийсь парк, погуляв там годинку і повернувся назад. Це все одно був хайкінг. Так що оце, що ми на вихідних гуляємо з дружиною, це ми хайкінгом займаємось. Дивно. Так, мені дивно було, що вони так називаються. Ну, тобто для мене це трохи різні все-таки речі, та? Просто погуляти і піти в похід. Але, ну, отак.
В мене ще один коротясик – англійська з контентом. Ми це вже згадували, але я зараз відчув, що пережив нову фазу опанування англійської мови. Я ніколи методично не вивчав англійську мову, вона у мене була в школі, там, в інституті, але я, ну, в мене ніколи не складалося, знаю, це дуже туго. Але потреба розуміти вмісти підштовхує мене опановувати англійську. Ну, просто я дивлюся, щось там розумію, щось не розумію, але звикаю і потрохи ловлю слова, ловлю конструкції, бачу кліше, в деяких місцях є вже готові жарти і готові діалоги, які раніше використовувалися, і я знаю, що вони означали завдяки субтитрам. А тепер я вже можу там серіал подивитися з англійськими субтитрами і розуміти, що відбувається. І зараз граюся у Mass Effect Legendary Edition повністю англійською мовою, тому що дякую російським локалізаторам, вони зробили все для того, аби віднадити людей від російської локалізації у цій грі. І тепер більшість гравців Mass Effect в нашому регіоні граються англійською мовою. І я вважаю це прекрасно. Така неякісна локалізація? В чому там прикол? Жахлива, жахлива. Вона просто травмує психіку. Я як диктор чув картатих заїк, які от лишень починали працювати з мікрофоном, і у них виходило краще, ніж у людей, які озвучили Mass Effect Legendary Edition. Ну, там тільки перша частина має озвучку. Словом, англійська з контентом. Я почав себе ловити на тому, що уже надаю перевагу англійській мові, коли вирішую, як почати гратися у якусь нову гру. Я пройшов Нір Реплікант двічі, я навіть третій раз грав. Зараз вже майже пройшов першу частину Mass Effect, і на черзі у мене ще багато різних ігор. Словом, це класна штука. Подивився кілька фільмів і серіалів англійською. Виявляється, в більшості випадків мова не має значення. Значення мають емоції. І хороші фільми зрозумілі без мови. А, основне. Я шукаю англійську не з мотивів того, що я гидую російською, тому що це недостатня мотивація. Щонебудь у житті будувати на підґрунті ненависті неконструктивно. Тобто я собі гидую російською і усіляко намагаюся повністю перейти на... Уникати. Ну так, де можна обмежити присутність російської у житті, ну бо російська мова все ж таки накладає російське мислення і російський світогляд. Як не крути, мова визначає. Але цього недостатньо, щоб опанувати англійську. Але от нестача російських перекладів в тих цікавих місцях контенту, які я потребую, воно надихає вивчати. І повірте... Власне, так. Повірте, це не так важко, як здається. Це потребує років, а вже ж якщо піти на курси англійської, якщо почати відвідувати англійський клуб, ви за там місяць ви вже почнете щось белькотіти англійською. А за 3 місяці ви вже зможете читати якісь статті, за півроку ви вже прочитаєте книжку. Це якщо ви займетеся методично. А якщо так, як я, то у вас піде там 10 років, напевно, на те, щоб звикнутися з думкою, що може бути вже й англійською вся гра з усіма документами, діалогами, катсценами. Хай собі буде, я розумію, що відбувається. Хоча, а вже ж я розумію далеко не все. Але навіть оцей процес нерозуміння, він приємний. Тому що коли якесь слово, яке ти досі бачив, воно просто набір букв, раптом входить в контекст, і ти розумієш, що воно значить через те, що це слово поставили в різні місця, в різні ситуації, і нарешті до тебе дійшло, що це значить. Це прикольний процес. Так. І ваш мозок з того тішиться. Так, я згадав, що одна з головних, мабуть, не одна з головних, а головна мотивація, чому я набагато більше почав, ну, не те, що вивчати. Ну так, так як ти, по суті. Почав багато контенту споживати англійською. Це було там на перших курсах університету. Основна мотивація була це отримати доступ до всього того вмісту, який мені недоступний через незнання мови. Оце от єдине. Про англійською тупо більше всього. Ось. Так, так. Набагато легше знайти щось саме під тебе. Так. Англійською так, мовою. Так, і мені пощастило більше, ніж тобі. В мене в школі була англійська непогана, її було багато. І, можливо, ще допомогло
те, що у мене майже кожного року мінявся вчитель з англійської, чи мінялася вчителька, та зазвичай це були жінки. І, мабуть, це допомогло, так, тому що коли я вже був в університеті, так, трохи старшим, в мене оцей початковий рівень, він був достатньо високий, що мені не треба було прям страждати і пробиратися через болото. Але все одно це було складно, тому що особливо в художніх творах, там, наприклад, фентезі якесь, там дуже люблять таку мову з використанням якихось діалектних слів, отаке всяке. І це буває складно. Я пам'ятаю, я намагався читати цього Мартіна, «Пісня льоду і полум'я», ну, «Гру престолів», першу частину англійською. Мені було дуже тяжко, незважаючи на те, що я англійську досить непогано знав вже на той момент. Ось, але так, я тільки підтримую, і, Олексо, ти молодець, так тримати, продовжуй, в тому ж дусі. Ти таким чином точно піднімеш свій рівень англійської з часом. Добре, ну, з коротясиками розібралися, що там у тебе за тема випуску? Ой, тема випуску, значить, зайду здалека. Як ти, Олексо, напевно, знаєш, і слухачі теж, у світі відбуваються всякі такі процеси в культурному середовищі. Зокрема, я навіть не знаю, як це охарактеризувати правильно, але, як мені здається, є певна категорія людей, які дуже... Ідея така, що мова і слова, вони можуть бути настільки небезпечні і травмуючі самі по собі, що є сенс намагатися їх змінити і зробити їх якимось чином м'якшими. Ну, що мається на увазі? Ну, наприклад, навіть в Україні є, як сказати, прояви цих процесів культурних. Наприклад, що інвалід, здається, зараз негарно казати, так? Вважається, що це неправильно. Інвалід чи каліка? Ну, щось таке, так? Наприклад. Суть в тому, що це один із прикладів того, як це проявляється, так? Тобто є люди, які активно займаються тим, що пропагують, що отакі слова не вживайте, вживайте краще такі слова. Або там отакі вислови не вживайте, вживайте краще такі вислови. Ось, в Америці це набрало вже дуже такого великого оберту зараз. Мені здається, що таким першим канонічним прикладом цього процесу, так, цього намагання змінити мову, це було вживання слова, те, що називається N-word. Я не знаю, мене не забанять, якщо я його скажу, Олексо. Ти мене слухаєш? Ти тут? Алло. Я слухаю, так, я ще не вловив, що я маю робити з цим. Я ж кажу, заходжу здалека. І це триває вже багато років, і деякі люди в інтернеті дуже агресивно це пропагують, а деякі, відповідно, агресивно на це реагують, так, на цю пропаганду, тому що, ну, пропаганду, на цю ідею, що, типу, я можу говорити, що хочу, чого ти причепився, типу, особливо, якщо це йдеться про художні твори, так, наприклад. Особливо, якщо ми подаємо вживання N-word в негативній конотації. Ну, так. Ну, ми зображуємо, що це не поганець так говорить. Власне, так, до речі, це гарний приклад. Ну, суть в тому, що, умовно кажучи, одна сторона каже, що саме по собі слово погане, його не можна вживати, незалежно від контексту, а інша сторона каже, чекай, типу, як же ж, по-перше, слово саме по собі не може бути таке небезпечне, тому що людина... Я вважаю, що така позиція, вона знецінює мову як явище, вона знецінює мову як інструмент донесення думки. Якщо ми вважаємо, що якісь слова... погані самі по собі. Слова самі по собі не існують. Вони всі існують в контексті. І застосування слів, контекст визначає значення і лихість цього слова. Так, Лаксо, я з тобою згоден. Ну, з іншого боку, не те, що знецінюють, тут можна по-іншому на це подивитись. Вони навпаки надають мові і словам такого значення, що слово може бути таке небезпечне і таке образливе, що якщо людина його прочитає чи почує, то вона, не знаю, в неї буде травма назавжди. Знаєш? І це теж якби перебільшення. Ну, типу, наприклад, тому що, покажи мені людину, яка не витримає, що ти її пошлеш нахер. Замість N-word у нас є слово хохол. Якщо росіянин вживає це слово, незалежно від контексту, це погано. Це завжди погано, йому не можна. А мені можна називати співвітчизників хохлами, тому що я проводжу розподіл. От хороші, порядні, законослухняні громадяни – це українці. А оті всі ниці покидьки, які не мають сили волі, які бігають з колонками Bluetooth по вулиці, які гидять на вулиці мого міста – це хохли.
І мені так просто жити, коли я диференціюю людей на українців і хохлів. І називати людей хохлами я вважаю нормально. Я собі це дозволяю, і досі мені... А, прилітало, вже прилітало в коментарях, так, було. Але що ви мені зробите, я в іншому місті? Ти дуже цікаву думку сказав, що от росіянам не можна таке казати, тому що якщо росіяни таке кажуть, то це от точно зневажливо. І я бачу дуже чітку паралель з тим, що часто обговорюється в Штатах, так, що от білій людині не можна таке казати, а чорній можна, так? Ну, наприклад, то те саме N-word. Ну, так, ну це нормально, так. Ну, мабуть, нормально те, що такі явища і такі обговорення є, це, мабуть, нормально, так? Але, ну, оця от атака на мову, точніше, це не атака, це, скоріше, спроба її трансформувати таким чином, щоб вона відповідала тому, що тобі здається правильним, якось так. Угу. Тільки це, воно має більш таку політичну форму, так? Що от я, типу, вхожу і всім розказую, не робіть так, робіть так. Так от, це я здалека заходжу, а як це от зачепило мене, чому я взагалі захотів про це поговорити, я вже розповідав про найкращу настільну гру у всесвіті Gloomhaven, і що в неї має вийти сиквел, який називається Frosthaven. Я його підтримав на кікстартері, у нього запланована дата виходу була десь оце зараз весною, але через пандемію, звісно, все відклалося незрозуміло на коли. Ось, і у зв'язку з тим, що я підтримав цей проект на кікстартері, там приходять регулярні оновлення від розробника, що там ми там те зробили. Ну, він демонструє процес роботи над грою, так? Це нормально. І ось, минулого тижня був такий, було оновлення під номером 80. Значить, щоб ти розумів, щоб було зрозуміло в цифрах. То це все був тільки вступ, Іва, ну довго стелиш. А я попереджав. Добре. В типовому оновленні там коментарів під оновленням там 50-100, отаке щось. Під цим оновленням срач розгорівся вже майже на 3000 коментарів. І я так розумію, що писати можуть тільки ті, хто підтримав проект. Тобто це величезний срач. А срач полягає в тому, що цей розробник гри запросив консультанта по культурних якихось там штуках, якому він буде платити гроші, і завдання якого буде таке, щоб проглянути всю наративну частину нової гри, так, всю сюжетну частину, і все, що стосується світу, і культури в цьому світі, і так далі. Зокрема, зачіпляється питання рас, це ж фентезійний світ, і там є раси, і в рас є певні типові характеристики, так, що там великі кам'яні чуваки, вони повільні і там, не знаю, ну, ти зрозумів ідею, так? Так. Повільні і пихаті, наприклад, або ще щось таке. Цей консультант, типу, зробить ревізію оцього всього і там запропонує якісь свої зміни з метою знизити шкоду людям, які можуть постраждати від закодованих в цьому наративі стереотипів. Якось так там це сформульовано, дуже завуальовано. Ну, це я розумію. Ні, так... Тому що всі ці архетипи, всі ці стереотипи, вони походять із нашого реального світу. Це відображення реального світу. І як би ми не хотіли, вони не можуть існувати окремо від нашої культури. Вони є її відображенням. Та це супер, але що міняти і навіщо? Так, і що поміняли, і навіщо? Я не знаю, в цьому і проблема, що, типу, він тільки анонсував, що він найняв цього консультанта, і він висловив оцю позицію, що він от збирається це зробити. Але найгірше, що він зробив, в цьому плані він мудак, насправді. Найгірше, що він зробив, в кінці він дописав таку ремарочку, що ось, якщо вам не подобається оцей процес, так, і вам не подобаються ці рішення, то, будь ласка, утримайтеся від злих коментарів, напишіть... Кляті хохли! Слухай, напишіть нам на підтримку, ми вам повернемо гроші. У нас уже був такий приклад. Давай, може, я зачитаю, щоб це не було цей. А ну. Суть в тому, що там була образа присутня, по суті, так, для отаких людей. Я англійською прочитаю, ти хвалився, що ти знаєш англійську, так? Ну, давай. And finally, I recognize there may be some small percentage of you that will be upset by these developments. You are more than welcome to your own opinions, but voicing those opinions in the comments in a combative, disruptive and derogatory way is not okay. I would encourage you to simply reach out to email
and request a full refund if you feel strongly about it. We've already done that for a couple people who didn't think Black Lives Matter, and we'd be happy to do it again for people who don't think board games should be a safe space for everyone. Ну... Ти відчуваєш образу в цьому реченні? Ні. А мене це образило. А чому? Тобто, дивися. Ну, ми, ні. Дивися, що він зробив. Ми вже мали такий клопіт з людьми, які не вважають, що життя чорних важливі. І ми хочемо мати справу з людьми, які вважають, що настільні ігри – це безпечний простір. Що в цьому не так? Дивися, що він зробив. Він прирівняв людей, які можуть мати якісь там... А це вже пересмикування, так. Упередження, щодо того, ну там, або якісь там, може їм просто щось не подобається, може їм цей консультант не подобається, їм багато чого може не подобатись, так? Він прирівняв тих, у кого можуть бути які-небудь заперечення щодо цього рішення, до, по суті, моральних виродків, так? Расистів. Угу. Він назвав їх поганими людьми, по суті. Це, можливо, чекай, але... я хочу вірити, що це просто він так невдало підібрав слова. Угу. Але тут явно відчувається такий жорсткий моральний тезис. Типу, якщо тобі це не подобається, ти мудак, ти расист. Розумієш? Ну, я думаю, що це головна причина, чому відбувся срач. Ну, і насправді мені це читати теж було, типу, ну йо-майо. Я прочитав трохи коментарів в тому срачі, що там відбувалося, і насправді, ну, багато людей дійсно попросили повернути гроші через це. І багато хто сказав, що головна причина це якраз оця от ремарка в кінці. І його почали теж атакувати в тому сенсі, що от, ви тут запросили якогось консультанта, щоб поміняти якісь слова, які незрозуміло взагалі чи на щось впливають. Зате ваша гра друкується в Китаї, а в Китаї використовує арабську працю. Оце... Арабська сила. Так, оце, типу, ви цей лицемір. І ще було дуже багато претензій до самого цього консультанта. Виявляється, ну, я про нього мало знаю, я там не досліджував, не... цікавився, його звати Джеймс Мендес Хоутс. Я раніше чув, що було якесь відео популярне, в якому, по суті, робилося твердження, що типовий спосіб світобудування у фентезі-іграх, коли є дуже чітко виділені раси, наприклад, дуже чітко виділені соціальні стани і так далі, що це, типу, дуже погано, і що так вийшло через історичний контекст, так, тому що, типу, от Толкін жив в такі-то роки, і він, очевидно, був расистом, тому він придумав отаке, і, а потім всі почали за ним повторювати, і тому цей расизм закодований у всіх фентезійних іграх, у яких є раси. Ну, щось таке. Так, я, можливо, трохи перекрутив, але було таке відео. Ну, але ж навіть у Толкіна піднімалися питання нетерпимості до представників інших рас. І він всю дорогу сповідував прийняття інших. Я тебе він розумію. Він же ж показував... Я тебе розумію. Ну, курва. Але... Толкін поганий не в цьому, не в расизмі. Він херовий письменник. Розумієш, от що я помітив взагалі в цих процесах, в цих ідеях? Дуже часто люди от ставлять собі за мету, я шукаю расизм. І вони його бачать навіть там, де його нема. Угу, так? І мені здається, оці процеси, що стосуються конкретно фентезійних ігор, настільних і відеоігор, вони от теж, по суті, потрапили під це. Люди, які шукають всюди расизм, почали також шукати расизм в іграх. Якось так. І от оце, що я розказав оцю ідею з критикою ідеї рас в фентезійних іграх, я знаю, що було таке відео, воно було досить популярне, і його популярна думка була, що це якась херня. Ну, в принципі, багато, я думаю, хто з цим погодиться. Але... Ігоре, расизм у іграх – це тема, яку варто обговорити в окремому випуску. Просто вдумайся, це те саме, що прагнення існування Бога на землі. Це виникло внаслідок відчуття самотності. Ми єдиний відомий нам розумний вид на цій планеті. Це дико самотньо. Так. І ми хочемо опинитися в світах, де крім нас – існують ще види. Так, Олексо, це... Розумієш, може їх не варто називати дійсно расами. Можлива тема, але суть в тому, що оцей чувак, якого запросили консультантом, я так зрозумів, він був автором цього відео. І, власне, його ніхто не поважає. В нього, до речі, немає... Ну, ніхто, добре. Його не поважають люди, які бачили це відео і знайомі його з його творчістю, так? Було багато також претензій, що в цього консультанта, як він себе називає, в нього і немає ніякого...
Ну, типу, він не вчився, він не є експертом із там різноманітних культур у світі, наприклад, так? Чи ще щось таке. Це просто собі якийсь там чувак, який вирішив покритикувати... Інфлюенсер. Так, інфлюенсер, саме так. Але при цьому, що мене насправді трохи засмучує, автор і його команда дуже однобоко на це відреагували. Ну, тобто, всі, хто підтримує те, що вони збиралися робити, всі молодці, всі, хто не підтримує, йдуть в сраку. Якось так. Ну, тобто, немає, знаєш, конструктивного обговорення, так? Ну, і, власне, з цього імейлу було видно, що він, якби, і не збирається ні з ким нічого конструктивно обговорювати. І це мене трохи засмучує, бо я дуже чекаю на цю гру. Я то сподіваюся, що навіть якщо там будуть якісь серйозні зміни в наративі, механічно вона не поміняється, тому що це те, що мені важливо. Ось, але... Я не знаю, хочеш закрити тему, мабуть. Як ми закриємо цю тему, Лексо? Ні, ну ти висловив про проблему, але я намагаюся зрозуміти, який досвід із цього ми можемо перетягнути в наш простір, в наші реалії. І я думаю, що от у нас є ображені ватники, вони постійно відчувають, що перейменування вулиць – це є наступ на їхню ідентичність. У нас є ображені українці, які постійно, ну, українці, які ображаються занадто, які всюди бачать проросійськість, які відчувають, що хтось намагається утискати українців, а вже ж в більшості випадків вони мають рацію, але іноді і вони перетискають, іноді і вони надто сильно звертають увагу на дурниці і дрібниці. І... Ну, це нормальне явище, насправді, те, що ти описав. Просто внаслідок обговорення між людьми з різними думками виникає якийсь компроміс. І цей компроміс і є отим так. рішенням, яке всіх задовольняє. Олексо, в цьому ж і біда, що якраз от сьогодні я вже не вперше бачу подібний срач, так, в якому ніхто не шукає компромісу. Так, ну, чекай, тобто тут один компроміс. Ти або на моєму боці, або ти йдеш в сраку. Ти або платиш за гру, або ні. Ні, так. Тебе або влаштовує плані... позиція автора, або в ні. В цьому плані так, але з боку автора, він, по суті, йому байдуже до тієї частини його... Він має на це право, абсолютно. Він може їх факами обкласти, і що ти йому зробиш? Він в іншому місці. Я згоден, це його твір, він може робити з ним все, що завгодно. І я готовий захищати його право обкласти всіх факами, бо це чи не найприємніше у творчості. Я згоден з тобою, що він має повне право, тим не менш, я очікував від, ну, хоча б якогось, не знаю, там. Але він має бути готовий, що від нього відвернуться через його позицію. Ну, власне, так. І хай так. кричить, що всі вони расисти, вони можуть і погодитись. Ні, так! Ми расисти. Олексо, ти ж розумієш, це ж не... Якщо ти вирішив щось, так, просто, от давай, незалежно від того, ти автор чи не автор, і ти вважаєш, що всі, хто думає, що ти помилився, вони мудаки і расисти. Це неправильна позиція. Ну, типу, тому що... постійно так роблю. Тому що якщо ти помиляєшся, то це ти дебіл, і ти від цього постраждаєш. Розумієш? Тому я не буду визнавати, що я помиляюся, я буду на них наїжджати, що вони всі ідіоти і взагалі українофоби. Ні, та ти можеш так робити. Питання в тому, що краще. От оце, що ти говориш, це ні про який компроміс не йдеться. Компроміс – це коли я послухав тебе, ти послухав мене, і ми обоє залишились незадоволені, тому що ми вибрали щось посередині. Ні, оце ні, компроміс. Ні. Я про те, що ми будемо наполягати на своєму, а вони будуть наполягати на своєму. А те, що виживе у підсумку... Це і є компроміс. Ну, але ж... Ну, якщо цю гру не куплять через те, що автор задовбав усіх своєю боротьбою з расизмом, то ця гра не виживе, і вона еволюційно не перейде в наступне покоління. А люди, які будуть задовольняти більшість, вони залишаться. От у нас є приклади, там, феміністичних фільмів. Приклади фільмів, які намагалися зробити такими, щоб догодити яскраво вираженим феміністкам. Це дуже погані фільми, і вони погані не через жінок, а через те, що вони погано зроблені. Але чому вони погано зроблені? Можливо, тому що все, що хвилювало авторів, це саме потрапляння в аудиторію, а не зробити хороше кіно. В нас є приклади такого запопадання в інших проявах культури, і ці речі, вони не виживають. Тому що вони не задовольняють потреби. Я згоден з тобою. Якщо ми говоримо про вміст, так, і про якісь культурні творіння, то приблизно так це і працює. Якщо ти занадто сильно просуваєш якусь ідею, люди можуть від цього відвернутися, тому що ти забудеш про те, що твір треба зробити класним і цікавим. Але це світ творчості.
А якщо перенести це в світ реальний, так, в політосрачі, в моральні срачі, то якщо кожен буде свояти на своєму до переможного кінця, то чим це закінчиться? Та нічим, у нас це відбувається відколи ми є. Це не закінчується, це просто ми, це люди. Ми ведемо срачі. Ну, ми мали колись палиці у печерах і свого опонента могли в вухо влупити, а опонент міг виявитися з доволі міцним лобом і встати і влупити потім у відповідь нас. Розумієш? Зараз у нас є інтернет, який нас один від одного трошечки відтягнув, і ми можемо проводити срачі, і це вже трошки безпечніше для здоров'я. Але все одно ми лишилися такими самими. Ну, чекай, але ж за такою логікою тоді, якщо ми перенесемо це на там вищий аж державний рівень, наприклад, то немає нічого поганого в тому, що Росія напала на Україну. Вона просто сильніша, і вона може собі це дозволити. Так? Ну, в політичних питаннях ніхто не застосовує погане і хороше. Це популізм. Ти на публіку можеш виступати, що ось лиходії росіяни наступають на нас, але насправді ми шукаємо вигоду і шукаємо, як нам переважити, і все. Поганого в нападі Росії нічого немає, об'єктивно. Ого. Немає нічого поганого. Ого, чекай. Ти справді так вважаєш? Чи ти просто риторично зараз це говориш? Я зараз кажу риторично. Я як людина, як громадянин України, я переживаю за те, що відбувається між Україною і Росією, за цей наступ, за окупацію. Я чудово пам'ятаю, що з історії Росія так робила постійно. Вони ніколи не мінялися. Але немає на історичному тлі лиходіїв. Ну, лиходії, вони в казках, вони в інших історіях, а в об'єктивному житті у нас є постійна боротьба за вигоду. Так, добре. І є жертви цієї боротьби. Як в цьому контексті скласти те, що ти кажеш, треба завжди стояти на своєму? Я просто не знаю, як ти вийшов на таку позицію, що з моїх таких переконань випливає, що напад Росії – це непогано. Ну, я розумію це так. Ми говорили про... коли двоє людей мають якісь, ну, хай буде навіть протилежні думки, так? І вони між собою... чубляться, так. Спілкуються, хай буде, так? І от, ну, на мою думку, продуктивно, коли одна і інша людина дійсно хоче вислухати і зрозуміти іншу людину, і завдяки цьому можна дійти до істини ближче, так? Тому що якщо один каже біле, другий каже чорне... Так, але це просто означає, що... То воно не може одночасно бути білим і чорним, так? Угу. Тобто є діалог, я про діалог говорю, по-моєму, це ще Сократ придумав. Якщо двоє людей домовитися можуть, то вони вже, значить, є в одному таборі мислення. Вони на одному культурному рівні чи соціальному, і чекай, вони ти хочеш сказати, зрозуміти. Люди, якщо культурно різні, то вони не здатні одне одного зрозуміти? Не здатні. А чого ти так думаєш? Я з тобою категорично не згоден. Ну, я постійно це спостерігаю. Ось Росія культурно відрізняється від українців. Ми не спроможні домовитись ніколи. Ми завжди будемо... Ні, так ми не спроможні, бо ми не хочемо. Якщо ти візьмеш індивіду... Тобто ми не хочемо. Ми не хочемо, щоб Росія від нас відстала? Одного індивіда і іншого індивіда. І у них є якась серйозна причина дійсно одне одного зрозуміти. І вони так, що вони цього захочуть, то вони зрозуміють. Розумієш, про що я? Ну... конкретно в цьому... бажання важливе. Конкретно в цьому випадку і Росія, і Україна хочуть домовитись. Тільки Росія хоче домовитись на тих умовах, що ніяких українців не існує в природі, а українці хочуть домовитись на тих умовах, що Росія не має ніякої вигоди з України. А і така домовленість неможлива. Ну і очевидно, і те, і інше неможливо одночасно, правильно? Так. Так. І тому ми будемо завжди воювати. Це ніколи не закінчиться. Це закінчиться тільки внаслідок винищення когось із учасників конфлікту. Блін, мені здається, ми трохи неправильно робимо, що ми стрибаємо між індивідуальним і колективним рівнем, так? Коли ти говориш Росія-Україна, ти маєш на увазі багатьох людей, які живуть на території України, на території Росії, так? Угу. Ну, тобто це все-таки, ну, не можна отак пряму паралель, напевно, проводити. Але мені здається неправильним вважати себе абсолютно правим, і бути нездатним на переконання того, що ти можеш бути неправим. Тому що це небезпечно просто. Твоя правда, так. Подивися на християн. О, дякую. Ну. Дякую. Але навіть серед християн є адекватні. Небагато, згідний, але є. Саме так.
Дивись, так, це небезпечно, але я тобі кажу, що я не застосовую добре це чи погано. Я просто кажу, що так є, і це нормально. І ми можемо з тобою шукати порозуміння, і ми з тобою, в принципі, шукаємо, ми з тобою, коли сперечаємось, то до чогось доходимо, але ми з тобою просто вже є в одному просторі. Ми з тобою уже порозумілися до того, як провели цей діалог. Розумієш? Це як в Футурамі роботи грають у шахи, і один з роботів каже, що шах і мат на такому-то ході, і інший робот, не рухаючи фігури, каже, курва, я програв. Угу. Ні, я розумію, дивись. Ти просто так говориш, ніби якщо в людей немає цієї спільної платформи якоїсь, то вони, ну, що це неможливо. Ну це ж неправда. Так, це просто буде важче. Але це не неможливо. Ну, я навів приклад, коли це і не... Моя проблема в тому, що люди часто навіть не хочуть допустити можливість, що людина з іншого табору якогось умовного може мати рацію в чомусь. Так? Ну, добре, дивись. Я мав різні переконання, які у мене з плином часу змінювалися. І на основі такого досвіду я роблю висновок, що ти маєш рацію. А вже ж людина може змінювати своє ставлення. Навіть таке ставлення, яке здавалося раніше монументальним. Що от це непорушно. Я ніколи не відступлюся від таких ідей. І потім це все міняється, ти отримуєш більше досвіду, краще розумієш щось. І я думаю, що тут йдеться не про здатність людини мінятися, а про здатність людини вчитися. Ну, це те саме. Про здатність людини опанувати більше грани якогось одного явища. І тоді все у світі стає не таким двогранним, двостороннім, чорним і білим. Воно стає значно більш складнішим, цікавішим, з'являються і відтінки, і кольори. Тут саме про це треба думати, про освіту. Ну так. Про розширення світогляду. Власне, а якщо ти кажеш, я сказав біле і все, йди в сраку, то ти ніколи не навчишся бачити оці різні грані і все інше, що ти там розказав. Розумієш? Я про це. Розумію, просто те, що ти кажеш, то треба не витрачати сили на переконання людини, звісно, а витрачати сили на її освіту. Так. Пропонувати їй побачити більше різних штук. Я вже колись казав про... в шлюбних іграх ми говорили про те, як показати людині позитивні аспекти БДСМ. І я казав, що якщо людину це лякає, то треба якось зайти здалеку і показати якісь позитивні явища, але не наголошуючи саме на БДСМ, щоб людина почала зацікавлюватися цим. Ну, тобто їй потрібно створити інформаційне середовище, в якому вона почерпне достатньо знань, аби зробити висновок, що БДСМ сам по собі не є поганий, що ти можеш травмуватися в БДСМі, але ти не мусиш. Ну, те саме і з усіма іншими переконаннями. Ой, добре, Олексо, я попереджав, що це може бути надовго. Давай, може, все-таки трохи контенту порадимо. Слухачі, любі, особливо патрони, якщо вам цікаво, щоб ми продовжили цю розмову в якійсь формі, то повідомте нам, ми зробимо. Давай ти виділиш лише одну одиницю в місто з того, що є в моєму списку, а решта ми в доганялки або на наступний випуск перенесемо. Так, я хочу оце, бо я не дивився ще. Отже, вийшов другий сезон «Любов, смерть і роботи». Він, як ви вже могли чути, значно слабший за перший сезон. Він коротший, тут уже не 18 епізодів, а 8. Це все дивиться за одну, за 2 години це дивиться, тому що там по 15 хвилин кожен епізод. Тут немає любові, в тому сенсі сексу нема. Угу. Тут є один пеніс за увесь сезон, один пеніс. І той не ерегований, і той не в сексуальному контексті. Все. Сексу тут нема. Для мене це одне з найбільших розчарувань у цьому серіалі, що я не побачив цицьок, не побачив хтивості, не побачив сексуальної мотивації. Серіал став більш стерильний, він став рівніший, він перестав вражати і він перестав бути таким підлітково варюватим. От він не хоче тебе вразити. Звучить, ніби він став нуднішим. Але мені сподобалося. Ну, тобто, перший сезон, а вже ж має більший вплив в емоційному плані. Він і лякає, і тішить, і захоплює, і збуджує. А другий сезон, він рівнесенько так пройшовся. Проте, він став більш виразний у питаннях змалювання нових світів.
От, власне, він став більш однорідний, він став більш належний до якоїсь одної теми. І мені здалося, що тема другого сезону – це різні світи. Кожен епізод за 10-15 хвилин встигає описати цілий світ і показати сюжет у цьому світі, чи епізод з життя якогось персонажа у цьому цікавому новому світі. І по кожному із цих коротких метрів я би хотів побачити або повний метр, або самостійний серіал. Мені дуже сподобався епізод про те, як пілот винищувача космічного падає на планету, запирається в бункері і там з ним стається біда. Як він виживає? Причому це такий трилер напружений. І я хочу дізнатися, що це за війна, на якій він воював. Бо мені показали лише епізод, як вони на орбіті планети ведуть маневри, обстрілюють і його підбивають. Він падає на поверхню планети. Це потужно. Це класно. Там є класний епізод про альбіноса безсмертного у пустелі на якійсь далекій планеті, який любить полуничку. Буквально, полуницю, ягоду так. Любить. І там така анімація. От якщо ти пам'ятаєш, в першому епізоді найзахопливіша анімація була в першому сезоні найзахопливіша анімація була в епізоді про вовкулак на службі у армії Сполучених Штатів. Так. Ну, там просто місцями здавалося, що просто актори грають в кадрі. Так, так. А тут є кілька таких епізодів, коли ми з дружиною сперечалися, я кажу, ну це анімація, розумієш? Ну, просто концепція, концептуально, тут не може бути не анімація. Вона, та що ти розказуєш? Ну, це ж актор, ну, та ж я його навіть десь бачила. Ні, це все намальовано. І там є такі місця, де ти дійсно віриш, що це вже фотореалістична графіка. І тут він робить якийсь такий мікрорух, і в тебе відчуття цієї лиховісної долини. Це круте відчуття. Тут от воно грало на трилер, грало на жах. Ти дивишся начебто на людей, але це не зовсім люди. Тебе обманули, і ти в оточенні оцих клоунів. Це тебе мучить. Я би його радив, воно вам нічого, ну, не буде вам важко з «Любов, смерті, роботи», тому що він коротенький. А, і тут є грандіозний, я вважаю, він найкращий епізод про дітей, які запопали Санту. Ого, і вони його тероризували, типу, чи що? Радше він їх. Добре, треба дивитися. Треба дивитися. Ну, тобто, ви нічого не втратите, я кажу, цицьок нема, є один пісюн, і той не в контексті сексу. Все. Але дивитися можна. До речі, про дивитися можна. Ми після «Любов, смерті, роботи» так роздручилися на щось от таке, і пішли подивилися другий сезон «Altered Carbon», чи «Поінакшений вуглець». Ти ж його вже дивився. Ти казав, що... Ні, я перший дивився. А це другий сезон. Другий ми не дивилися, тому що ти сказав, що він поганий, він не дуже. Я подивився, і він значно кращий за перший, на мій смак. Він став менш нуарний, і мене страшенно курвить нуар у кіберпанку. Я не люблю, коли люди вважають, що кіберпанк можливий тільки в нуарних лаштунках. Нуар існує у відриві від кіберпанку. Нуар – це собі окреме. Чому так? Не знаю. Він став більш коміксовий, в нього дуже багато екшену. В першому сезоні теж був екшен, але він, ну, його менше. Він там в першій серії і в останній. А тут у кожній серії крута хореографія боїв, причому бої запозичені із «Еквілібріуму», де фехтування на пістолетах. Ну, тобто кунг-фу плюс перестрілки, і ти маєш швидко рухатися, щоб ухилятися від пострілів, і щоб не дозволити своєму нападнику в тебе вистрілити. Тобто ближній бій на пістолетах. Ну, класна штука. Видовищно виглядає? Ну, я пам'ятаю, що я подивився, здається, дві серії, і мені було так нецікаво, що я вирішив далі не дивитись. Я, на жаль, вже не пригадую деталі, що мені там не сподобалось. Ну, не знаю. Ні, може дійсно справа в тому, що тобі не подобається нуар, а мені подобається. Може, в цьому прикол. Може, я це помітив. Ну, перша частина, вона була суто про детектив, а друга частина, вона розширила всесвіт і зробила серіал більш насиченим. В ньому більше подій. Крім того, тут така сюжетна лінія Едгара Алана По, що я вже біжу до Жупанського купляти повне видання творів Едгара Алана По, щоб доторкнутися до цього величного персонажа, якого тут зобразили в цьому серіалі. Я зараз кажу, а у мене спина сиротами. Ну, реально крутий чувак. Ну так.
Його класно показали в першому сезоні, але тут показана його особиста драма. Ти йому співчуваєш. Головний персонаж відійшов трошки на задній план. Він уже не викликає симпатію, тому що це просто одержимий покидьок, і такі не мають права на існування. А він у нас головний герой. Я раджу. Це зовсім інший твір. Він не такий, як перший сезон. Він геть інакший. Ну, подивимось, може я теж спробую. А, і серіал, здається, закрили, тому що поганий другий сезон. А, бачиш? А, ні, то я все знаю. То тобі сподобався другий сезон, тому що він не сподобався більшості. Настільки, що його закрили. О. Так, я тільки так і живу. Добре, давай я ще наостанок пораджу фільм. Подивився фільм на Нетфліксі, називається «Woman in the Window». «Жінка у вікні». Це історія про жінку, яка страждає на агорафобію. Вона працювала раніше, чи то працює, там не дуже зрозуміло спочатку, психологом, який працює з дітьми. І вона сидить вдома, нікуди не виходить. І вона ніби як лікується, до неї ходить психіатр, але лікується вона погано, тому що вона вживає ліки разом з алкоголем. Ну, очевидно, що краще їй від цього не стає. І періодично вона займається тим, що дивиться у вікно, і історія розгортається, коли у будинок навпроти переїжджає нова сім'я, і хлопець-підліток, який живе в тій сім'ї, заходить до неї в гості, типу як випадково перший раз, у них розвиваються всякі такі стосунки. Потім до неї приходить в гості, її відвідує жінка з тієї родини, ну, так вона думає, що це жінка з тієї родини. Але потім дуже швидко фільм перетворюється на трилер. Це те, що мені подобається в таких фільмах. Тому що відбувається якась страшна хрінь. Вона у вікні бачить вбивство. І намагається якось цьому зрадити, з цим розібратися. Але при цьому вона... Але у неї агорафобія. Та, вона не виходить з дому. Ну і насправді протягом фільму, коли розгортаються події, вона на вулицю особливо так і не виходить. Ось, в ньому присутні декілька цікавих сюжетних поворотів. Нам пояснюють, звідки в неї з'явилася агорафобія. Нам насправді все пояснюють, так, в кінці фільму. Що відбулося там насправді. Власне, це один із... таких аспектів цього фільму, який мені дуже подобається. Я колись розповідав про 12 мавп, там таке було, що ти постійно, дуже довго ти не можеш зрозуміти, то те, що тобі показують, це реальність, чи це відбувається у голові головного героя. І, власне, в цьому фільмі те саме. Дуже довго ти не можеш розібрати, то все-таки це було насправді, чи все-таки це в неї в голові, бо вона хвора. І в результаті нам розкривають, що було насправді, і, як завжди, це певна суміш того, що нам показували впродовж фільму. Мені дуже сподобався фільм, це нове кіно, 21-го року, здається, нещодавно вийшло. Ось, дуже рекомендую, на Нетфліксі, до речі, не знаю, чи є там українська озвучка. Олекса казав, що на Нетфліксі нове все озвучують, так? Ну, не все. Не все, так. Іду ще раз, Window, Woman in the... А, от якраз у мене на першому місці. Є українська, а є озвучка українською, супер, все є. Супер. Тоді обов'язково раджу. Так от, та, ми вже коли його додивилися, то помітили, що він в топі в Канаді був на той момент. В Україні теж. Ну от, так. Хороший фільм. Зараз в топі. От я зайшов, він зразу на першому місці. Як добре, що українська діаспора так гарно працює в Канаді. Точно. Ну добре, треба завершувати, дякуємо. Це не все, що ми хотіли розказати, ну добре, добре, я сподіваюся, я не забуду, бо там є ще класні штуки. Добре, що у нас більше контенту, аніж ми встигаємо розкрити за такий час, але можливо колись ми зможемо дозволяти собі більше. Наймемо, наприклад, окремого монтувальника. Так, можливо, можливо. Ну і ми завжди можемо зробити доганялки, якщо дуже хочеться. Угу. Ну у мене поки що дуже маленькі доганялки. Ну, добре. За тиждень будемо знати. Я хочу нагадати, що наш подкаст виходить за підтримки патронів з Patreon. Ми усім дякуємо, а особливо дякуємо десь раз на місяць в наших крутих наративних подяках. Нових у нас не додалося за минулий тиждень, тому не будемо згадувати, але просто дякуємо. Дуже дякуємо. Дякуємо.
Для вас працювали Олекса Мельник та Ігор Солодрай. Ви можете нас вподобати, можете підписатися на наш канал, можете слухати нас на iTunes, на CastBox, на Google Podcasts. Ми всюди є. Всюди, де вам хочеться, можете нас слухати. В Spotify нас нема, тому що в Spotify немає подкастів в Україні. Тому що, курва, цифрові кордони. Цифрові, бляха, кордони у 21 столітті. Як це задовбало. Ми є у Spotify, Spotify нема в Україні просто. Угу. Тому, якщо з якимось дивом ви слухаєте нас не в Україні, то можна на Spotify. Нас можна підтримати прямими донатами на карту, на біткоін, або ж підписатися на нас на Patreon. У нас от є такий слухач Костянтин Сайчук, він підтримує мене особисто відрами курей. Клас. Недавно сказав, що як ще захочеш, звертайся. Ну це небезпечно, Олексо, ось. Дивись. Це дуже спокусливо. Ну це я вже і написав йому, що це дуже спокусливо, і це мене може розбестити. Я можу стати заручником відра з курей. Так. Дякуємо всім. Па-па. Па-па.